увагу, які тут вуха. Тобто вуха похожі на якогось лиса, оцього пустельного лиса, і морда. І характер волосся ні. Пустельного лиса, да, якогось африканського лиса. Але це і не лис, начебто. І животик такий. Що тут ще ми не побачили? Це є та особливо, вона тварина, вона немає. Тепер я ще би хотів сказати, направо мене, я хотів ще би сказати, що з Хотинського району, якраз з лісистого району, там де ліси Рушин, Атаки, той напрямок, Гордиський, лісистий, часто надходили до нас звернення громадян і дзвінки, що у їхньому районі є якісь тварини, їх називали чупакаброю, які крадуть кури, кролики висмоктують кров і так далі. Відкривають самі клітки, може тому і довгі ноги задні, щоб стати на задні, щоб стати на задні ноги, відкрити клітку з кроликами. Дякую за увагу, п'ятий канал.